Набирайте повітря, бо то 75 свічок, то є. Та я ще здужую, я ще загашу. Міля. Сади сюди. Куди буде свічечку дути з паном Богданом? Куди? Давайте жабо, мішки заливаємо. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. А Юван! Я не знаю, я не знаю.